Привіт, друзі, з вами я, Волшнюза. Я продовжую жити бомжа в Україні. На жаль, я, друзі, переїхав, бо мене вигнали з минулої деревні через те, що я не платив за газ. Щоб сюди приїхав 32 гривні, а ще 32 гривні собі купив дім, такий самий, там продаю теж. Ой, у мене лишилося 3 гривні. Коротше, я думаю, знову повертався за той самий мій бізнес, але мені не вистачає грошей. Тому я би думав, да, що мені робити. Так, ну, як ганяюсь. Мене вигнали так, що я не потягав, бо я зовсім не приймав забув. А пробував забув. І, друзі, я живу рядом з господаркою. Я зовсім не потягав, я буду. Ось він. Він господаркою. Так, наші місці. Не надо платить. Так и было видно. Я очень пропустила. Эй, ты чё сюда дал? Вин, ты чё? Ну, я думаю. Эй, вали. Ну, что я тебе? Так, ты. Ты. Хочешь мне работать с платьцем? А ты мало. Ну так, мені нічого нема, бо я тут купив. Та балбесу! Я ж казав, що було тут святку працює, мені щось не зростає. Я теж йду. Треба буде зелені двері поставити. Я буду где-то пересекать дождь, и я не смею. Фух, и нарешу, друзья, получатый дождь. Эти дрожжи не так уж погано. А наступный сорок, я думаю, друзья, приеду до своего друга Дениса. Ну, я не знаю, что он придет. И вот так как раз в том приеду. Нет, я буду искать. Так, я не знаю, что он будет искать. Я думаю, что он будет. Так что я боюсь, пока я написала, будет тут железный дверь, то буду бляться, что сюда будут заходить все жители. Сюда будут заходить в мою квартиру, а раз тут да, будет тоже тут. Ну, в газете. Так. Там осы, вот здесь. Так, вот давайте я иду подойти, что я там бутылка, чтобы дать. Здесь я там зайти в бутылку, а тут уже не 4. Тут, когда у меня еще тут будет магазин ежи, я хочу дать кэри, чтобы всех обозвать. Вот, да, это не бутылки, это выходит. Мені 28 гривень, щоби обрати так. Ось так. У мене, значить, є 48 гривень. Майже. Так, що це за тені, так? Давайте брешити. Добрий день, я хочу запитати, як у мене 48 гривень. Це не побачення. Ой, я думаю, треба йти спати. Мені є бита, як у мене щось не каде. Я ще дружно, що я тоді ти дуже багато. Так, я сусід. Що ж, я вже спати хочу. Дуже я. Нарешті я встав. У нас тут місце вдома, друзі,
їздять до свого друга дому і побудують якийсь там бізнес, який мене був просто зараз. Я сказав, треба залізти дверь, не на так, і друзі, це просто те, ну, тому трошки їх не люблю, а тому що один житель чуть не ограбив дівчинку. У них було 54 тисячі гривень, хоч ледве не ограбив, там був він або не думав, що він пішов, а я просто заарештував. Скоро будуть, друзі, вибори нового председателя. Так. Я думаю, я зможу стати председателем і буду дуже багатим. Відкрию зразу два бізнеси. Я думаю, треба собі зробити сейф. Куплю його собі. Можу його купити в сейф. Так, друзі, думаю, що куплю сейф, де буду хранити гроші, бо сундук небезпечний. Казати там був. Так, треба не переховати скрік. Я, ну, друзі, мені хочеш зробити бізнес? Ура, друзі, давайте зараз зробимо мій бізнес. А я думав, що мені не хватає. Я думаю, що мені тут буде не треба. Так, я думаю. Так, добрий день, добрий день. Я би хотів построїти кафе. Скільки? Це коштує 200 гривень? А, то добре. Зараз. Все, я покав. А з матеріалу це кварц і такі червоні блоки. Ну, двері прості, звичайні. Все, до побачення. Дякую. Добре, мені що не хотіло вибити. 40 гривень ще. Так. Я думаю, що би робити. Так. Скоро буду пробувати. Та й скоро будуть вибори. Вибори вже, друзі, через 2 місяці вибори председателя деревні. Частка наш мер. Який там десь живе. Ну, дуже далеко, дуже. Короче, через 2 місяці вибори. Ну, всіх деревнях. На цьому вже будемо закінчувати. Ну, в тому числі я піду до свого другоденного провірити бізнес. Всім! Fuck off.